Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Симон Куклевський. Сьогодні 12 травня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Новини з України, інтерв'ю з українським політиком Мустафою Найємом та директоркою громадської організації Global Office Оксаною Нечепуренко про створення програми GoCamp, яка запроваджує вивчення англійської мови в Україні, її мету, підтримку та перспективи. Розмова з канадським волонтером Гені Елмазрі про досвід викладання англійської мови українським школярам 2017 року та релігійну рубрику «Благовісник Української православної церкви в Монреалі». В гостях архієпископ Євстратій Зор'я, який розповість про отримання Українською православною церквою Томосу на автокефалію від Вселенського патріархату. Українська співачка Наталка Карпа разом зі своїм чоловіком, героєм АТО, відомим за прізвиськом Титановий Джексон, Євгеном Тереховим, записали спільну пісню. Сімейний дует представив композицію матеріам і присвятив її Дню захисника України, який відзначають 14 жовтня. Артистка, яка довгий час проводить із військовими у шпиталях і часто спілкується з матерями військовополонених та зниклих безвісти, по-особливому ставиться до них. З нагоди Дня матері, який ми святкуємо завтра, відкриваємо програму піснею «Матеріям», присвяченої матерям бійців АТО. Чекає матуся на вітер з гарячого сходу, бо знає, що звістку від сина він їй принесе. Знесилене серце утішить і синовий подих, та вірить, він вернеться, вірить понад усе. І сниться щоночі, як сина колись повивала, вдивляла щаслива у хлопцеві очі ясні. Ой, котику, котку, смішну колискову співала, тепер тільки молиться, щоб уцілів на війні. Я у небі чорному дивлю лебідкою, розгортаю крилечка над синами донями. Життями й долями затулю від ворога, вбережу від біди я їх. Не літайте, ворони, над життями й долями. Молилася Богу живим, щоб повернувся додому, граючи сльози, читала короткі рядки. Вчувалась за хвірткою кроки до болі знайомі, а душою ятрили сумні і тривожні думки. Та звістка, як лезо, і вмить постаріла від горя. В розкішнім волосі зрадливе пасмо сивини. Ваш син буде жити в серцях українців-героєм, як всі українці відважні й хоробрі сини. Я у небі чорному дивлюся лебідкою, розгортаю крилечка над синами донь.
не літайте, ворони, над життями і долями. Вже впродовж більше 50 років Українська Народна Каса щедро підтримує українські благодійні інституції та громадські проєкти. І це все завдяки вам, шановні слухачі, члени Української Народної Каси. Адже, користуючись фінансовими послугами Каси, ви одночасно стаєте її співвласниками та отримуєте подвійну вигоду. Ви маєте доступ до останніх новинок фінансового ринку. Ваші інвестиції зростають на догідних для вас умовах. Окрім того, через посередництво Української Народної Каси ви особисто допомагаєте і підтримуєте українські благодійні установи. Щороку Українська Народна Каса виділяє близько 100 тисяч доларів на важливі українські громадські проєкти. Підтримайте Українську Народну Касу, а з нею і всю українську громаду. В єдності наша сила! Пан Даніел Ганій і його команда радо запрошують вас до аптеки «Фармапрі Даніел Ганій», що розташована на бульвар Розмон між 1 і 2 авеню. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки в цьому закладі, говорить фармацевт, власник аптеки пан Даніел Ганій. C'est avec une grande fierté que je sers avec mon équipe d'employés d'IFWI la communauté ukrainienne depuis près de 25 ans. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки від аптеки «Фармапрі», що розташована на бульвар Розмов між 1 і 2 авеню. Підтримайте підприємців, які підтримують ваше радіо «Український час». Із запитаннями або за замовленнями можна телефонувати до аптеки «Фармапрі» Даніел Ганій 514-725-6446. 514-725-6446. 64-46. Хор «Відуня» під керівництвом Івана Гутича разом із танцювальним ансамблем «Троянда» під керівництвом Богдана Климчука виступить з весняним концертом в неділю 3 червня о 3 годині пополудня в Домі української молоді, що знаходиться за адресою 3270 вулиця Боб'єн-Схід. Вхід $20. Діти та студенти, що навчаються повний час, безкоштовно. Після концерту хор традиційно запрошує на каву і солодке для всіх присутніх. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Порошенко, Меркель і Макрон обговорили українське питання. Масове отруєння дітей у Черкасах. Команда Bellingcat встановила особи російських військових, відповідальних за обстріл Маріуполя в січні 2015-го. Джеймсу Тимертею присвоєно звання «Почесний громадянин міста Львова». Федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон підтримують позицію України щодо неможливості виконання безпекового компоненту мінських домовленостей без запровадження миротворчої місії ООН. Про це заявив президент Петро Порошенко під час брифінгу за результатами зустрічі з лідерами Німеччини та Франції в Ахені, повідомляє кореспондент Укрінформу. Цитата. «Безпековий компонент мінських домовленостей, як показує практика, не можливо виконати без повноцінної миротворчої місії на окупованому українському Донбасі. Хотів би подякувати, що і канцлер Німеччини, і президент Франції підтримали цю позицію України, так само, як це зробили і наші американські партнери, сказав він. Як повідомлялося, президент Петро Порошенко 9-10 травня перебуває з робочим візитом у Німеччині. Це вже третій візит глави держави до Німеччини за останні 4 місяці. 8 травня під час шкільної лінійки у Черкаській школі номер 8 діти масово почали скаржитися на погане самопочуття, деякі непритомніли.
Спочатку госпіталізували 15 дітей, пізніше їхня кількість зросла до півсотні. За висновком медиків, у дітей і дорослих спостерігається інгаляційна токсична реакція. Встановлено, що отруєння відбулося локально на території, де проходила лінійка. Постраждалих за межами школи немає. Було обстежено приміщення школи та прилеглу територію, відібрано проби водопровідної та пляшкової питної води, а також проведено заміри повітря на вміст небезпечних речовин. Перевищень вмісту хімічних речовин понад гранично допустиму концентрацію не виявлено. Перші аналізи зразків повітря, ґрунту та води з території школи номер 8 у Черкасах, де 8 травня сталося масове отруєння дітей, не показали наявності отруйних речовин. Поліція відкрила кримінальне впровадження за статтею порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Причини погіршення стану здоров'я дітей встановлюються. Міжнародна група розслідувачів Bellingcat оприлюднила своє нове дослідження, в якому встановило особи російських офіцерів, причетних до артилерійського удару по місту Маріуполь 24 січня 2015 року. Також вони встановили особи українських і російських бойовиків, причетних до того обстрілу, внаслідок якого загинули принаймні 30 мирних мешканців і понад 100 були поранені. Зокрема, за даними групи розслідувачів, безпосередню участь в обстрілі брали 9 російських офіцерів, серед них генерал, 2 полковників і 3 підполковників. Крім того, ще 2 російських генералів причетні до обстрілу опосередковано. Вони брали участь у відборі і призначенні російських артилерійських спеціалістів на керівні посади в російських гібридних силах на сході України. За словами активістів, їхнє нинішнє дослідження вперше детально висвітлює роль регулярних російських військових частин, а також безпосередню командну роль чинних російських офіцерів у перебігу операції обстрілу Маріуполя. 8 травня до відзначення Дня пам'яті та примирення президент України Петро Порошенко брав участь в акції «Перша хвилина миру» у Києві. На ній були присутні ветерани Другої світової та сучасні ветерани війни на Донбасі. Про це Порошенко розповів під час акції. «Перша хвилина миру» у Національному музеї історії Другої світової війни у Києві. Наскільки ж по-різному ми бачимо і відзначаємо одну й ту ж дату. У них, тобто у Росії, цю війну виграв Сталін, а за нашою версією – народ. Вони святкують у мілітарному угарі, а ми відзначаємо ці дні разом з усією Європою, сказав президент України. Починаючи з 2014 року, українці в ці дні, аби вшанувати події Другої світової війни, носять на грудях червону квітку. Таким чином вони долучились до світової традиції. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Близько 400 тисяч громадян, за даними Нацполіції, взяли участь в заходах з нагоди 9 травня в Україні. Найбільш масовими заходи були в Києві, в Одеській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій і Дніпропетровській областях. За вчинення різних правопорушень у відділі поліції доставлено 28 осіб. На 16 людей були складені адмінпротоколи за виготовлення і пропаганду георгіївської стрічки. 9 травня, День перемоги за радянською традицією, було найбільш ідеологічно забарвленим святом. Проте після Революції Гідності Україна приєдналася до світової практики, коли західні країни вшановують жертв війни 8 травня. Адже саме 8 травня гітлерівська Німеччина підписала капітуляцію. Лист про ситуацію з антисемітизмом в Україні, підписаний понад півсотнею американських конгресменів, є антиукраїнською дифамацією, яку вже використовують у пропагандистському секторі гібридної війни Російської Федерації проти України. Про це 9 травня заявила організація ВААД України, Асоціація єврейських громадських організацій та громад України. У докладному аналізі листа, ініціатором якого став конгресмен-демократ Ро Ханна,
Вказано, що твердження про підтримуване державою спотворення і заперечення Голокосту в Україні відвертим чином суперечить дійсності. Це звинувачення абсурдне. Нам невідомий жодний факт, коли б українська держава підтримувала заперечення Голокосту в тому чи іншому вигляді. Маємо сумніви, що хто-небудь із конгресменів, що підписали лист, може назвати бодай один такий випадок. Йдеться в заяві, яку поширив на своїй Facebook-сторінці голова ВААД України Йосип Зісельс. Група з понад 50 американських конгресменів, переважно з Демократичної партії, звернулися до Держдепартаменту США з проханням про дипломатичний тиск на Україну та Польщу. Текст відповідного звернення був опублікований наприкінці квітня на офіційному сайті конгресмена Ро Ханни. Львів відзначає своє 762-річчя. З цієї нагоди у Львівській міській раді відбулась урочиста сесія за участю представників місцевої, обласної та державної влади, духовенства, дипломатичного корпусу та почесних львів'ян. Традиційно під час урочистої сесії подяками від громади міста було нагороджено кращих львів'ян та присвоєно звання «Шляхетна львівська родина», «Львів'янин року» та «Почесний громадянин міста Львова». Звання «Почесний громадянин міста Львова» отримав Джеймс Темертей. Пан Темертей є великим благодійником Львова. Почнімо з того, що Львівська міська комунальна лікарня була оснащена обладнанням світового рівня, нейрохірургічною операційною вартістю майже 11 мільйонів гривень. Фінансує стипендії лікарям на стажування за кордоном, надає допомогу Українському католицькому університету. Зокрема, торік УКУ відкрив новий центр імені митрополита Андрея Шептицького, фундатором якого був Джеймс Темертей. Пан Темертей також підтримує багато проєктів в Монреалі, включно з радіопрограмою «Український час», за що ми безмежно вдячні. Вітаємо пана Темертея, і нехай Бог благословить його з родиною на многі літа. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб Радіо Свобода, інтернет-видання «Сьогодні», «Укрінформ», «ТІСН», «Укроп» та прес-служба Львівської міської ради. Редакція «Українського часу» отримала нову пісню від Лесі та Анатолія Падалко, сімейного дуету з Торонто. Слова та музика Лесі Падалко, яка виконує пісню з чоловіком Анатолієм. Він також грає на гітарі, акомпанемент на роялі Тарас Близнюк, їхній музичний продюсер. Послухаймо пісню «Гробина» з альбому «Загуляла наша доля», який вийшов на початку цього року. Придулилася до хати сива гробина, наче рідного чекає, виглядає сина. Ронить ягідки сльозинки, згорбилась під снігом. Безпорадна та невтішна, як мала дитина. Ронить ягідки сльозинки, згорбилась під снігом. Безпорадна та невтішна, як мала дитина. Старенька мати, білий сум на скроня, фотографія синочка на її долонях. Хоч листа просила чи звістку, більше і не треба. Де ж ти, сину, плаче сива, сива гробина? Там, що повернувся, шлях, щоб був щасливий, щоб кохав та був коханий, щоб зі мною посидів. Як раніше, пам'ятаєш, сонце сіло майже. Я сорочку вишиваю, ти сидиш, розкажеш. Я сорочку вишиваю, ти сидиш, розкажеш.
сяда хати сива горобина, так нестерпно і самотньо на душі так зима. У вікна старенька мати, мати сиротина, з подружкою розмовляє, глядає сина. У вікна старенька мати, мати сиротина, з подружкою розмовляє, виглядає сина. З подружкою розмовляє, виглядає сина. Дорогі радіослухачі, від українського часу звертаємося вас із гарячим закликом підтримувати тих, які нас підтримують. Ви чуєте, які оголошення ми передаємо? Ми закликаємо підтримувати цих підприємців, їх заохочувати, тому що вони віддають якраз те, що потрібно для вашої радіопередачі, яка служить українській громаді. Закликаємо також, коли йдете до цих, які оголошують, цих підприємців, кажіть їм, що ви задоволені, що ви чули про те, що вони тут оголошуються, і давайте нам знати про інших, які поки що не оголошуються, а могли б оголошуватися. І до них теж звертайтеся. Якщо підтримає українська громада свою українську медію, своє українське радіо, то буде вона процвітати і далі буде служити. Щиро вам дякуємо за вашу підтримку. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Дорогі радіослухачі, запрошуємо взяти участь у щорічній ході у вишиванках. Українці Монреаля підтримуємо цю гарну традицію. Комітет допомоги Україні міста Монреаль запрошує всіх і великих, і маленьких українців одягати свої наймиліші серцю вишиванки і відсвяткувати Міжнародний день вишиванки у неділю 20 травня. Місце збору – брама Roderick Gates McGill University на вулиці Sherbrooke McGill College. Початок ходи – 14.00. Маршрут пролягатиме центральними вулицями Монреаля і завершиться в Старому порту. Після свята, з 17 години, Комітет допомоги Україні міста Монреаль запрошує всіх на пікнік у вишиванках, що відбудеться в парку Демезурев, із фотосесією та флешмобом. Вхід до парку з бульвар Розмова. За додатковою інформацією, звертайтеся до Сергія за телефон 514-660-1510. Вишиванка – це модно. До зустрічі у неділю 20 травня о 14 годині. У випадку дощу хода переноситься на 27 травня, на тій ж годині. Щоб дізнатися більше, деталі опубліковані на веб-сторінці українського часу в розділі Community Events за адресою ukrainiantime.com. Дорогі батьки і таборовики сумівської оселі Верховина. Цьогорічний виховно-відпочинковий табір для молодшого юнацтва, як і для суменят, відбуватиметься з неділі 15 липня по 29 липня. Вся інформація та аплікації для наймолодших дітей, суменят віком 3-5 років, табір на півдня з понеділка до п'ятниці, та таборовиків віком 6-12 років, табір на 2 тижні з ночівлею, можна знайти на веб-сторінці Спілки української молоді.
Для батьків-суменят, які зацікавлені у відпочинку на верховині під час табору, існує пакет послуг, що включає харчування та проживання. Особливо заохочуємо бабусі, дідусів зробити подарунок онукам і заплатити за їхнє таборування, де виховують дітей в українському, християнському та патріотичному дусі. За детальнішою інформацією просимо звертатися до голови таборової комісії Дарії Ганич на номер 514-593-0450. Заохочуємо вас зареєструватися рано, щоб ми могли приготуватись до табору якнайкраще. Додаткова оплата в сумі $25 за дитину накладатиметься за пізню реєстрацію, одержану після суботи 30 травня. Разом святкуємо 70-ліття Сум у Канаді, відмічуючи нашу спадщину, громаду, провідництво та дружбу. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Мовні табори GoCamp – це нова освітня програма в Україні, що запроваджує вивчення англійської мови через спілкування з іноземними волонтерами, включаючи канадських. 27 березня в Монреалі відбулася зустріч засновників проєкту Мустафи Наєма і Оксани Нечепаренко з українською громадою. Вони розповіли про початок програми GoCamp, її призначення, ресурси та перші результати. Деталіше у репортажі Наталії Федосеєвої. One day, once more, one way to somewhere, what you thinking about? У 2016 році в Україні стартував проєкт GoCamp. В його основі новий формат табору з поглибленим вивченням англійської мови. Протягом 3 тижнів табору з допомогою іноземців-викладачів школярі 10-15 років працюють в 4 напрямках – наука, громадська освіта, профорієнтація та спорт. Викладається не тільки англійська, а й французька, і німецька. Директор громадської організації Global Office Оксана Нечипоренко розповіла, що основна мета проєкту – виховати нове покоління всебічно, сприяти обміну культурними цінностями та розширенню світогляду дітей. Мова не є самоціллю для нас, це є інструментом до пізнання, тому що разом з волонтерами в ці міста та містечка приїжджає цілий світ. 80% наших таборів знаходяться, шкіл, в яких проводяться табори, знаходяться в невеличких містах і селах. Для дітей та для вчителів це перший іноземець, який вони коли-небудь бачили в своєму житті. Якщо врахувати, що це 53 країни світу, це всі кольори шкіли, це всі релігії. І відповідно таким чином ми ще трошечки відкриваємо взагалі Україну світу та долаємо всі культурні стереотипи. В українських школах велика кількість волонтерів представила різні країни світу, включаючи Канаду. І ця кількість зростає. Ми почали в 2016 році, у нас було всього 100 шкіл, 120 волонтерів та 9 тисяч дітей. В 2017 році ми стали найбільшою освітньою ініціативою в Україні, тому що у нас було вже 600 шкіл в 384 містах та містечках України. У нас було 500 волонтерів з 53 країн світу, і ми охопили 60 тисяч дітей. Відповідно, ми стали однією з найбільших таких волонтерських ініціатив в Східній Європі. Оксана розповіла, що з 2017 року викладацька робота здійснюється вже не тільки в літній період, а й щодня після шкільних занять. Вона також зазначила, що ця робота йде по всій території України. Ми працюємо по всій Україні. Це всі регіони України, включаючи Донецьку і Луганську область. Туди летять волонтери, які висловлюють бажання летіти саме туди. Ми не відправляємо їх прямо на лінію вогню, але відправляємо в безпечні міста, наприклад, там, не знаю, Волноваху, в Маріуполь, але вони туди летять. Плани і бажання організаторів такі, що через освітні табори GoCamp пройшло близько 1 мільйона українських дітей. Але оскільки програма не є державною, питання фінансування і пошуку ресурсів є актуальним.
Організатори підключають для цього ряд бізнесів та здійснюють фандрейзинги. Як взагалі фінансується проект? Це мікс фандрейзингу, роботи з бізнесом, краудфандингу, міжнародного фандрейзингу, грантів. От у нас близько не більше 20% нашої діяльності це гранти. Це, звичайно, тренінги для вчителів. От, а решта от ми фандрейзимо такими заходами та івентами. Оксана розповіла, що за перший рік програми вдалося залучити 140 тисяч доларів від донорських організацій. А 400 тисяч доларів вони залучили не грошима, а ресурсами. Наприклад, 150 шкіл безкоштовно надавали різну кількість місць. Британська рада в Україні здійснювала тренінги для вчителів. Головним, Оксана вважає, не надходження коштів, а те, що з'явилися можливості. Запрошуються професори з Британської ради, за підтримки американського посольства, французького посольства, німецького посольства. Вони прилітають. Ми відбираємо наймотивовіших вчителів, які подають заявки, щоб їх школи брали участь в проєкті. Ми їх привозимо на 3 дні в Київ і проводимо такі тренінги з методології. Тобто вчителі самі на собі проходять всю програму, яку ми пропонуємо для дітей. Після 2 років існування мовних таборів Оксана робить висновки, що діти мають незабутні враження від спілкування з викладачами. Учні втрачають страх перед помилкою, долають мовний бар'єр, дізнаються більше про навколишній світ. Ми працюємо за напрямками leadership and career, sports and health, citizenship, ecology. Тобто дітки вчаться, що таке сортування сміття та переробка, але англійською мовою роблять ці проекти або французькою. От, відповідно, це ще нові підходи до викладання і такі от проекти, які ми намагаємося, щоб діти робили. Тому нам здається, що найбільше враження – це такий inspiration, це натхнення, яке з'являється у дітей. Маючи вже реальні результати, Оксана заохочує всіх бажаючих приєднатися до спільної роботи. Якщо ви не можете волонтерити самостійно, відправте когось, допоможіть їм долетіти. Тому що це ваші знання, ваш досвід того, як працює світ, ваша нова психологія, там ментальність, вона надзвичайно зараз потрібна для того, щоб ми будували нову Україну. Український політик та засновник ініціативи GoCamp Мустафа Наєм від себе зазначив, що все почалося з особистої мрії. Завжди вважав, що знання англійської – це можливість спілкуватися зі світом. Я був щасливий, якби коли-небудь дитина, яка виросла з наших таборів або з наших програм, які буде там 20 років, скаже, ви знаєте, я знаю англійську мову, тому що я починав з цього. І ми хочемо це дати нашим дітям. Чому? Проблема в тому, що я впевнений, що якби ми, наше покоління українців, знало англійську мову і могло б спілкуватися, отримати знання не тільки з російських медіа, не тільки з українських медіа, які дуже часто були пропагандистськими, то, можливо, б ми не повторили ті помилки, які ми зараз робимо. Мустафа вважає, що оскільки молоде покоління – це майбутнє країни, іноземна мова як інструмент необхідна для всебічного розвитку дітей. Питання, як ми можемо взагалі інтегруватися в великий світ, не знаючи англійську мову. Це неможливо, тим більше в Європейському Союзі. Це, мені здається, величезний крок вперед. Невідомо, чим ці діти будуть займатися в майбутньому, але вони будуть знати, що світ не обмежується кордоном, що світ не обмежується медіа, що світ не обмежується тільки одним уявленням про світ, а що є величезний світ, і можна дізнаватися, бути українцем, мати ідентичність українську, але при цьому знати інші світи, інші культури, інші традиції, які, можливо, в якійсь мірі більш цивілізовані або більш розвинуті. Це наше досягнення має бути. Мустафа зазначив, що за 2 роки існування мовної програми 69 тисяч дітей вже взяли участь у проєкті. Але щоб забезпечити певні учбові умови, потрібно фінансування і певний потенціал. В першу чергу ми намагаємось якомога більше ресурсів залучати не грошима, а саме ресурсами. І тут держава, до речі, допомагає. Тобто Міністерство освіти, наприклад, дає доступ до інфраструктури шкіл. Це величезна допомога, тому що саме там відбуваються ці табори. Міністерство інфраструктури, наприклад, так, і Укрзалізниця, вони допомагають в логістиці волонтерів всередині країни, за що ми не платимо. Тобто вони їздять коштами, ну, фактично державними, але ми не беремо грошей, ми квитками беремо. Є питання, наприклад, мобільного зв'язку. Просто, щоб уявити, це там біля 600-700 людей, які мають спілкуватися весь час, іноземці,
плюс наша команда. Це величезні гроші. Є мобільний оператор «Київстар», який нам допомагає просто цими картками. Питання безпеки. Національна поліція з нами уклала угоду, що вони охороняють і несуть відповідальність за безпеку наших волонтерів. Щодо певних обов'язків команди, Мустафа сказав, що жодних політичних агітувань проєкт не передбачає. Ніколи, ніде, ніхто не буде агітувати в цій команді за політичні партії, прізвища, імена. Для мене це чистота цієї історії вища, ніж все інше. Тому ми не допускаємо туди можливість використовувати наших волонтерів або дітей в політичних цілях, хоча є багато політиків, які фінансують. Але ви ніде не почуєте, щоб хтось, якийсь політик, сказав, що піарився на цьому. Ми не дозволяємо. Мустафа також додав, що ситуація в Україні надає людям розчарувань, але разом з тим країна все-таки має силу й волю долати труднощі. Україна щодня зараз б'є рекорд. Це найдовший період нашої незалежності за всю історію нашої країни. Ми ніколи так довго безперервно не були незалежними. Щодня виживання України – це наш рекорд спільний. І українців поза межею країни, і всередині. І це дуже дорого коштує. І ми не можемо зараз опустити руки. Ми не можемо дозволити собі думки про те, що в нас щось не вдасться. Ми не можемо комусь допустити говорити про якийсь фейл-стейт. Ми не можемо говорити про те, що корупція, яка є в країні, що це про країну. Це не про країну. Це про частину нашої еліти, це про частину нашої історії, яка, я впевнений, просто піде колись в минуле. І друге, коли ми кажемо про Україну, маємо в першу чергу думати про те, що це люди. І війна, і корупція, і всі наші біди – це все одно люди. І серед тих людей, які зараз будують Україну, є дуже багато людей, які всередині системи почувають себе дуже-дуже тяжко. Тому що вони воюють, вони борються не тільки на фронті, і їх треба підтримати. І я би хотів звернутися до них, щоб ця думка про те, що ми щодня б'ємо рекорд, і що щодня ми щось перемагаємо. Це має бути панівною ідеєю, коли ми говоримо про країну, а не те, що, знаєте, там ми просимо якусь допомогу, що ми щось нам не вдалося, що це маленька країна і так далі. І друге, вже повертаючись до нашої ініціативи, я знаю, що дуже багато людей хоче допомогти українцям і Україні. Я розумію, я прагматично усвідомлюю, що не всі готові переїхати в країну, отримати знову громадянство, паспорт і жити в країні. Для цього є багато об'єктивних причин. Але є можливість допомагати своїй країні. І це не тільки гроші. Власне, вклад українців поза державою, які можуть приїхати і вивчати майбутніх дітей англійській мові, мені здається, що це дуже благородна справа. Тому я запрошую всіх, приїжджайте, будь ласка. Єдине, що від вас потрібно, доїдьте до Києва. Все інше – це наша турбота. Walking through the desert over there, they were running away from this world. Деякі волонтери поділилися своїм досвідом. Наприклад, Хані Ель-Масрі, канадієць родом з Єгипту, вчителював в місті Березне Рівненської області. Хані волонтерив в травні минулого року, але до сьогодні отримує повідомлення вдячності від тих, з ким працював. Він говорить, що справа не тільки у волонтерстві. В цьому проєкті є щось більш глибоке. The trip is not about just volunteering. Actually, you think that you are making a difference in people's life, and you find out by the end of the trip that the difference positively impacted you for 100%. When you see people appreciating that. The Ukrainians are very generous by nature. Гені також поділився методами викладання, які, на його думку, були цілеспрямованими й ефективними. За кілька днів волонтер вже чув, як діти починають говорити англійською. There are projects that we set up every day after school, me and the teacher. We discuss what are the points, like what are the songs. Let's say we're going to introduce to them a new song. We listen to it, and sometimes we even practice it before introducing it to the kid. The next day, we try to make something different. For example, an outdoor sports. Хані вважає, що така ініціатива – це добре інвестування в українських дітей. It's an investment in the future of this country. They realize that to make themselves better off, they need to invest in the education of the people or the young generation that will be leading this country. Within 10, 15, 20 years. So
you feel that you are contributing in this amazing program. Don't try to deny, I can see in your eyes all the love you'd like to hide away. Отже, згідно з публікаціями Міністерства освіти і науки України, мета проєкту – виховати нове покоління всебічно розвиненої та освіченої молоді, яка готова до життя в 21 столітті. Шановні слухачі, ви слухали репортаж Наталії Федосеєвої про мовну програму GoCamp в Україні. Більше детальна інформація для волонтерів на сайті gocamps.com.ua. You are tuned to CFMB Radio Montreal. День матері – добре свято, коли можна нагадати найдорожчій людині про те, що ви її любите, поважаєте і цінуєте. Редакція «Українського часу» отримала нову пісню від Софі Фрейзер із Флориди. Послухаймо пісню «Матусі» на слова Наталії Погребняк. Усім матусям світу присвячується. Так написала нашій редакції Софі Фрейзер. Найсвятіші молитви, що йду до Матері твоїй, коли я йду у путь дорогу, найрідніший блискочей, що впав сльозою, бачу я, коли прощаюся. Оберігає добре серце матері, не старіє, нас теплом своїм завжди обігріє, добре серце матері, не старіє, нас теплом завжди своїм. Мене життя у світ далеко хоч іти, поміж чужих, о, як нелегко. Пісня мами на душі моїй лунає слово мами, оберіг чужому краї. Вірна мами на любов пресвятає нас дітей усіх від оберігає, добре серце матері не старіє, нас теплом своїм завжди обігріє, добре серце матері не старіє, нас теплом завжди своїм. На мами на любов пресвятає нас дітей, Софія Курган запрошує всіх до квіткового магазину «Fleur de Sofia», що знаходиться за адресою 4535 Беланже на розі з 30-ю авеню.
Софія Курган робить пам'ятні вінки, букети та кошики для хворих у лікарню і, звичайно, весільні композиції та прикраси. Вона також виготовляє букети на всі інші радісні і не зовсім радісні події, і навіть без жодної нагоди, лише для приємності, щоб прикрасити наші будні. Магазин відкритий з понеділка до суботи, а телефонувати можна і в неробочі години. Отож, дзвоніть до Fleur de Zofia на число телефону 514-376-65-66, 514-376-65-66. Телефонуйте, заходьте. Нехай квіти завжди прикрашають ваше життя. Шановні радіослухачі, просимо підтримувати рекламодавців українського часу. Давайте їм свої відгуки про почуту рекламу на українському радіо. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української Православної Церкви у Монреалі. Дорогі радіослухачі, Христос Воскрес! Дуже сповнює радісною надією звістка про те, що до свята 1030-ліття хрещення України Вселенський Патріарх, його всесвятість Варфоломій, збирається видати томос автокефалії для Православної Церкви в Україні. Ось сьогодні подаємо вам інтерв'ю із архієпископом Чернігівським і Ніжинським Євстратієм у мирі Зоря, секретарем Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату у програмі «Face to Face» із Тетяною Даниленко, який розповідає, як мала б ця автокефалія і видання Томосу виглядати. Чи можна це трактувати як визнання канонічності Київського патріархату? Чи йтиметься про створення абсолютно нової церкви, куди увіллються всі інші церкви, які існують на території України? Тут, скажімо так, відповідь можна розподілити на дві частини. По-перше, йдеться про те, що автокефалія буде визнана Томосом Вселенського Патріарха на звернення ієрархів нашої церкви, Київського Патріархату, ієрархів Української Автокефальної Православної Церкви. Тобто, вже сама відповідь на це прохання з боку Вселенського Патріарха означатиме визнання церковного статусу і нашої церкви, і Автокефальної Церкви. Однак, в незалежній державі може бути одна помісна церква. Їх не може бути дві чи три. І тому томос про автокефалію, як тільки він буде проголошений, він стає підґрунтям для формування церковної єдності. Тобто Київський патріархат, Українська автокефальна православна церква єднаються в одне ціле, в одну помісну українську православну церкву, яка залишається відкритою до всіх тих православних, які захочуть до неї долучитися від юрисдикції Російської церкви, тобто Московського патріархату. І таким чином, якщо відповісти на ваше питання, то коротко і так, і ні. Тобто, з одного боку, так, це є визнання того, що Київський патріархат є церква, бо ми за
суспільною підтримкою, адже соціологія говорить про до 45% всіх опитаних, які називають себе прихильниками саме Київського патріархату, коли щодо Московського патріархату себе ідентифікують 15-17%, автокефальної церкви себе ідентифікують 1% опитаних. І тому очевидно, що Київський патріархат – це є та церква, яка може бути одним з наріжних каменів єдиної помісної православної церкви, але ми її будемо формувати. Чому ми і кажемо, що ми є помісна церква? Ми є помісна церква, тому що ми маємо всі атрибути помісності, автокефалії і так далі. Але ми говоримо про єдину помісну церкву. А на жаль, ми не є єдиною, бо є ще поруч і Українська автокефальна православна церква, і православ'я розділене, тому що частина підпорядкована Московському патріархату. І тому, щоб утворити єдину церкву, ми готові до того, щоб на основі Томосу від Константинопольського патріархату творити нову реальність єдиної помісної церкви. Зі збереженням регалії, так? Тобто всі церковні ієрархії, які увійдуть до нової церкви, вони збережуть всі свої регалії, абсолютно, які вони мали в невизнаних Константинополем церквах. Абсолютно. Це справа в тому, що це є єдиний можливий спосіб і єдина платформа для справжнього єднання. Ми про цю формулу говорили давно, що хто з чим приходить в єдність цієї церкви, той те і зберігає. Бо інакше, якщо входити в дискусію перерозподілу парафій, єпархії і так далі, з цієї дискусії не буде позитивного виходу. І тому на даний час, от я архієрей, в моєму підпорядкуванні є парафії. Так. Ви зберігаєте. І я зберігаю ці парафії, я зберігаю свою посаду. Навіть якщо архієрей, який паралельно діє зараз в Московському патріархаті, і він захоче приєднатися до цього процесу, взяти в ньому участь, у нього теж є парафії. Він буде так само архієреєм над своїми парафіями, ними керувати, я над своїми, але ми вже будемо в єдиній церкві, будемо спілкуватися, будемо служити разом, не буде виникати таких випадків, як ця ганебна і жахлива історія в Запоріжжі, коли відмовили відспівати дитину тільки на тій підставі, що не в правильній церкві вона була охрещена. Це часто питають, який практичний наслідок. Це простий практичний наслідок. Не буде підстав для таких заяв. Коли йдеться про визнання сану, то у нас немає ніяких підстав із багатолітніх діалогів, офіційних, неофіційних з Константинопольським патріархатом, ми знаємо, що нас там приймають і сприймають як архієреїв. Ви почули інтерв'ю із архієпископом Чернігівським і Ніжинським Євстратієм в Миру Зоря, секретарем Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату у програмі «Face to Face» із Тетяною Даниленко, який розказував про процес надання автокефалії для дочірньої православної церкви в Україні матірною церквою Константинопольською. На цьому ми закінчуємо сьогоднішню програму. Слухайте нас знову через дві суботи. Христос воскрес! Він воістину воскрес! Шановні друзі, запрошуємо вас налаштуватися на хвилю 1280 AM радіостанції CFMB, хвилю однієї з найстарших діючих українських радіопередач в Канаді, яка понад півстоліття виходить в ефір в Монреалі. Слухайте нас щосуботи о 18:00. Ми пропонуємо вам новини, бесіди з цікавими людьми, релігійні програми та музику,
Також можна слухати передачу онлайн в будь-який зручний для вас час на сторінці www.ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Іркуташ, Глина Вавричак, Ліна Гаврилів, Оксана Сеньків, Наталія Федосеєва та Симон Куклевський. Особлива подяка родині Темнотей та фірмі Альфред Алер Меморія. Це нормально для українсько-канадських художників бути під впливом північноамериканської культури. Однак іноді вони міняються ролями. Пропонуємо вашій увазі запис пісні найпопулярнішого в історії прогресивного рок-франко-антарійського гурту «Кано», який діяв в 70-х та 80-х роках. Один член гурту був скрипаль українського походження Василь Когут. Євген Мартинець, який отримав тричі основну музичну премію Канади «Джуно», став продюсером альбому «Eclipse», виданого в 1978 році, в якому була одна українська пісня «Рушничок», твір Андрія Малишка, сповідь-спогад ліричного героя, у якій матір дарує синові рушник, вишитий як символ життєвої дороги. Композитор Платон Майборода написав музику на дану поезії. З нагоди Дня матері, який ми святкуємо завтра, завершуємо програму інструментальною версією пісні про рушник у виконанні гурту «Кано», яку було записано 40 років тому. Бажаємо всім мамам злагоди, щастя, здоров'я і радості. Хай вам стелиться світла життєва дорога, хай у ваших оселях завжди лунає веселий сміх і дзвінка пісня. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.